Голлівудська суперзірка Том Круз в Києві. Напередодні ввечері актор зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Том Круз розповів, що зацікавився українськими локаціями для зйомок одного зі своїх нових кінопроєктів. Зеленський у свою чергу зазначив, що нещодавно український парламент ухвалив закон про компенсацію іноземним виробникам, які знімають фільми в Україні. Це, за словами глави держави, зробить нашу країну інвестиційно привабливою для потужних світових кіновиробників. Також напередодні ввечері Тома Круза помітили в київському метро. Очевидці зняли його на відео на станції «Золоті ворота» в колі охоронців і поділилися в соціальних мережах. Прес-служба столичної підземки офіційно підтвердила цю інформацію.